Проект закону про прапор національної гідності 28 березня зареєстрували у Верховній Раді. Він передбачає узаконення встановлення червоно-чорного прапора на будівлях органів влади України у дні державних свят. Після ухвалення таких норм місцевими радами в західних регіонах країни з ініціативою затвердити їх на держрівні запропонували народні депутати України. Андрій Іллєнко, Юрій Левченко, Михайло Головко, Олег Осуховський, Олександр Марченко, Андрій Білецький, Андрій Денисенко, Євген Рибчинський, Оксана Корчинська, Олег Петренко. У пояснювальній записці законопроекту цитую: «У сучасній українській історіографії червоно-чорний прапор є символом незламності українського духу, вірності військовим традиціям та присязі на вірність народові України. Червоний колір означає кров, пролиту в боротьбі за волю України, а чорний – землю, на яку була пролита ця кров». Кінець цитати. Червоно-чорний прапор, він є дійсно вже таким загальнонародним символом сьогодні в Україні. Ми бачимо це і на прикладі Революції Гідності, ми бачимо це і на фронті Московсько-Української війни. Ми будемо пропонувати Верховній Раді ухвалити цей закон. Ну і плюс ми передбачаємо можливість, якщо місцева рада хоче з власної ініціативи доповнити цей перелік святкових дат ще якимись днями і в ці дні теж вивішувати червоно-чорний прапор. Ми передбачаємо таку можливість.